Майже 9 тисяч українців цьогоріч офіційно змінили власні імена. Володимир став Вольдемаром, Анна – Анабелою, а Марія – Дерікою. Наскільки легко змінити власне ім'я? І що спонукає людей на такий крок? Обрати собі інше ім'я, чи то прізвище, або ж й те інше, наважилися цьогоріч і 90 тернополян. На такий відповідальний крок зважуються люди різного віку. Підліткам від 14 до 16 років для перейменування треба мати згоду батьків. Тим, хто хоче отримати нове ім'я, потрібно подати заяву до відділу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем проживання. Вся процедура займає близько 3 місяців, а вартість її – трохи більше 5 гривень. Подані документи фахівці ретельно перевіряють. При цьому людині можуть і відмовити. Були 2 випадки. Це дівчина змінила своє ім'я і хлопець змінив своє прізвище. Ну, дівчина ім'я було дуже гарне, вона і змінила на гарне ім'я. Ну, тут проблем ніби не виникає питань, чому. А у хлопця видно, що він був, напевно, піддавався глузливим висловлюванням від однокласників. Він просто в 16 років змінив своє прізвище. Також ще був цікавий випадок, вона змінила прізвище жінка, 70 років, вона змінила і прізвище, і ім'я. Психотерапевт Світлана Кухаруб пояснює, зачасту люди змінюють ім'я, намагаючись проявити чи виразити себе, аби досягти примарного ідеалу. Такий процес фахівчиня називає пошуком власної ідентичності. Людина не хоче інтегрувати там своє походження, своє минуле, історію своїх батьків, інтегрувати там, ким вона себе уявляє, наприклад, там в професії, там якісь свої вже таланти від природи, які є. А вона здається, що одне ім'я це все зробить замість такого довгого процесу, такої індивідуалізації. Цей процес інтеграції, тобто збирання цих кусочків, він є дуже довгий. І ті, хто є невпевнені собі, мають таку низьку самооцінку, їм здається, що головне – вивіска, а там далі розберемося. Як це – жити під новим іменем, не уявляють люди, які ніколи не задумувалися над його зміною. Адже вважають, обране батьками ім'я підкреслює їхню індивідуальність та відповідає характеру. Ми вирішили подивитися історичний фільм і побачили там Северина Наливайка. І вирішили мене так назвати. Подобається тобі твоє? Так, але зазвичай буває досить незручно, що всім дуже складно запам'ятати моє ім'я. Тернополянка Анна переконана, ім'я може впливати на подальше життя дитини. Вибір був нелегкий, тож жінка напередодні народження сина просто прислухалася до знаку. Мені просто сподобалось ім'я Владислав, мені сподобалась його звучність, що воно таке довге, сильне, скорочено також відображає силу, таку надійність. А потім мені подобалось, мені приснилось, що в мене сина звати Владислав. І мені вже не було куди діватися, так я вирішила назвати Владислав. А ось батьки Аліни буквально у суперечці підбирали їй ім'я. Мама сиділа в одному кінці стола, папа в другому, і вони передавали записками імена. Чому каже, я того хочу, я хочу та. Мама хотіла називатися Зоряною або Уляною, але папа голосив її назвав Аліною. Я щаслива. Людей, які змінюють імена на Тернопільщині, менше є. Про це свідчить статистика. Тернополяни ж розказують, що не поспішають змінювати традиційні українські імена на екзотичні, бо вважають їх частиною національної ідентичності.